Від Норвегії до Непалу. У Чернівцях науковці провели третю міжнародну економічну конференцію. Цього разу обговорювали фінансові інструменти сталого розвитку економіки. На участь у конференції подали заявки понад 150 наукових об'єднань, серед яких фахівці з Норвегії, Латвії, Польщі, Словаччини, Румунії, Бразилії та Непалу. У онлайн-форматі учасники розглянули широке коло питань. Сьогодні такими проблемами є, звичайно, світова глобальна криза економічна, в тому числі, яка є спричиненою глобальною пандемією COVID-19. Так? Ну і оскільки вона торкається всіх суб'єктів безпосередньої економіки, це, звичайно, державні фінанси страждають, і діяльність фінансових посередників зачіпається, і діяльність малого та середнього бізнесу, і персональних фінансів, фінансів домогосподарств, очевидно. Тому безпосередньо сьогодні і обговорюються питання, які стосуються всіх цих економічних агентів.